Компанія Sonos була і залишається топовим виробником мультирум-систем для будинку. І тут що я чую? Вони анонсують свою портативну колонку. Нащо? Нащо? На цьому полі тільки лінивий не заявляв про свою продукцію. Навіщо вони це зробили, зараз я вам розкажу. Всім привіт! Мене звати Білкін, ви на каналі Мойо, з вас підписка і лайк, а з мене чесний, душевний огляд. Sonos Room реалізовано у двох кольорах – чорний та білий. Кому що до душі, будь ласка. Ми взяли обидва, але розпакуємо чорний. Продають його в ось таких еко-коробочках з еко-матеріалу, ну, тобто картону. У комплекті йде кабель USB Type-C для підзарядки, ну і колонка. Гляньте, як вона смачно виглядає. Нічого зайвого, все компактно. Ось тут назва бренду Sonos. Це паліндром, тому однаково читається у будь-яку сторону. На верхній панелі органи управління, перемикання треків, гучність та мікрофон. На задній панелі вмикання-вимикання і роз'єм для Type-C. На нижній панелі 4 невеликі ніжки. Це дозволяє використовувати портативну акустику і як окрему колонку, і як ліву чи праву при умові ще однієї ідентичної колонки. Коротко по технічних характеристиках. Два динаміки. Вага 400 грамів. Габарити 62 на 168 на 60. Час автономної роботи до 10 годин. Колонка підтримує бездротові комунікації AirPlay, Wi-Fi та Bluetooth. Зверніть увагу, вдома ви можете під'єднати колонку у домашню систему і транслювати музику чи підкасти у будь-якій точці будинку. А коли виходите з дому, не потрібно нічого перемикати, колонка автоматично переходить з Wi-Fi на Bluetooth. Ярик, норм? Ярику норм. Ви ж в курсі, що репери не доживали до старості, бо носили на горбах величезні важкі бомбокси. Тепер інші часи. Взяв свою портативну колоночку і пішов завойовувати район. Ніякої грижі. Ярик, ну, грижі у минулому. Середньо- та високочастотні динаміки забезпечують чистий, глибокий та потужний звук. Якщо залишити Sonos Room на 15 секунд у будь-якому місці, завдяки системі автоматичного налаштування звуку TruePlay Tuning, звук підлаштується під архітектуру приміщення чи локації. А ще вона водонепроникна, так що можна занурювати на глибину до 1 метра на 30 хвилин і зняти про це сторіс. Як встановити мережу? Підгружаєте додаток Sonos, вмикаєте пристрій та підключаєте до домашнього Wi-Fi. Відкриваєте додаток, він знаходить акустичну систему і допомагає доналаштувати гаджет під себе. Що ж, підсумуємо. Sonos Room. Легка, витривала, автономна, водонепроникна. Багатофункціональна колонка для будинку, прогулянок чи подорожей. От я точно знаю, куди б її пришпандолив. На велик, звичайно. Що особливо мене здивувало, це шкала та якість звучання. Вона лупить дуже сильно, але при цьому не спотворює звук. На цій оптимістичній ноті будемо завершувати огляд. Ярик, будемо прощатись. Що ж, мене звати Олександр Білкін, це канал Мойо. Підписуйтесь, ставте лайки, усім гарного дня. І розкажіть про нас своїм друзям. Ярик, ти вже всім розповів? Добре. Всім пока!